9 тисяч нових, це був 51 випадок, і які зафіксовані в 11 наших містах. Міста Полтава, Кременчуг, Горішні Плавні, міст Лубни. Хочеться відмітити, що практично ми зараз маємо вже новий штам вірусу. От, і що від нього можна сказати, що цей вірус, він, можливо, в деякій мірі більш агресивний, але поки що, дивлячись на клінічні там, дані і клініку, слава Богу, великої різниці поки що у нас немає. Відповідно про захворювання. Я маю в виду важкості захворювання. Вік захворівших людей – це 60+. Зустрічаються, звичайно, і більш молоді люди. От, але добре, що поки що їх не наскільки багато.